Друзі, всім вітаннячка. Хочу вас познайомити з людиною, без котрої просто слова Будапешт, місто Будапешт не асоціюється в Європі з останні роки. Це пан Гергель Каракоч. Дякую вам, вітаю. Це мер цього міста. І я вам хочу сказати, що він є повністю опозиційний до угорської влади. І те, що тут сьогодні відбувається, підтримка України, це лише від нього залежить. Тож дуже вам дякую. Пане Гергель, скажіть, будь ласка, як воно бути опозиційним мером опозиційного міста у такій країні, яка є досить таки проросійською сьогодні? Що ж, це дійсно складне завдання. Справа в тому, що угорський уряд недолюблює соціальну автономію і тим більше Будапешт в цілому. І саме тому, що сукупністю цих двох факторів саме і є муніципалітет міста Будапешту, тому у нас з ним багато політичних дебатів. Угорщина відома своїм лояльним ставленням до національних меншин. Серед них є і українська громада. Ми сьогодні, коли до вас підійшли, ми бачили прапор України прямо на вході в мерію. І це до стобіса приємно. Скажіть, будь ласка, в чому виражається така лояльність до України і до національних меншин, і чому ви так сильно підтримуєте Україну? Будапешт – різнобарвне місто. В цьому місті навіть до війни проживала значна кількість українців, які багато в чому збагачували його. В зв'язку з тим, що Будапешт також, коли знаходився під російським штурмом, в останній раз в жовтні 1956 року, ми дуже добре розуміємо, що приходиться пережити зараз українцям. Тому для нас є найприроднішим в цьому конфлікті стати на їх сторону. Я знаю, що ви особисто буваєте на мітингах в підтримку України. Я знаю, що ви ходите на концерти українських артистів. Я знаю, що ви підтримуєте Україну. Скажіть, будь ласка, а які є програми для підтримки України в вашому місті? Коли почалася війна, тоді дуже багато людей рятувалися, і, як правило, багато хто з них транзитом. Але й були, хто зупинилися тут в Угорщині. І саме для них разом з міжнародними організаціями ми спільно можемо надавати фінансову підтримку. Також у нас діє освітня програма, де ми проводимо суботню школу для українських школярів. І також працює інформаційний центр, громадський простір, де українські біженці в Будапешті можуть зустрічатися один з одним, і де вони отримують підтримку в будь-яких аспектах свого життя. Ми знаємо, що угорський уряд підтримує Російську православну церкву. І підтримує і фінансово, і, в принципі, досить таки лояльно до неї ставиться. І в той же час досить негативно ставиться до пастви Івані Габора. Як угорський народ ставиться до того, що Російська православна церква підтримується, а церква всередині країни трошечки, як би то сказати полайтовіше, угнітається, пригнічується? Справа в тому, що в Угорщині, на жаль, немає повної свободи віросповідання, оскільки держава розділяє конфесії на ті, що їй подобаються, та на ті, які не симпатичні їй, що повністю суперечить свободі віросповідання. Церква пастиря Габора Івані, яка є спільнотою людей з надзвичайно добрим серцем, дійсно не отримує державних субсидій, які вона повинна отримувати навіть за рішенням Європейського суду. Я вважаю, що церква пастиря Габора Івані складається з таких же порядних християн, як і члени інших церков, тому вони заслуговують на всю підтримку на рівних з іншими конфесіями. Недаремно Габор Івані отримав звання почесний громадянин міста Будапешт. Навіть якщо держава не спромоглася, але люди стали на сторону цієї конфесії і скористалися можливістю надавати 1% зі свого доходу з попереднього року саме цій церкві, це свідчить про те, яка велика кількість людей його підтримує. Я знаю, що ви, Угорщина, місто Будапешт, є містами побратимів кількох українських міст. Ви особисто приїжджали в Україну вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, вже під час активних бойових дій, і підтримуєте деякі міста. І під час зустрічі з мером Києва Віталієм Кличко ви сказали, що Будапешту потрібен вільний Київ, потрібен мир. Вам достатньо, щоб був мир в Україні, чи вам потрібна перемога все ж таки України? Так, я неодноразово бував в українських містах з початку війни, як і в Бучі, так і в Києві. Також я неодноразово відвідував наше поселення-побратим Берегове, яке є осередком угорської культури на Закарпатті. І ці численні зустрічі були надзвичайно зворушливими для мене. Ми всі зацікавлені в справедливому мирі. Я не знаю, коли цей справедливий мир настане, але я впевнений, що він повинен настати. Чому так важливо, щоб настав цей чесний мир? І що він буде означати для світу, для Угорщини, для Будапешту? Надзвичайно важливо підкреслити, що ця війна не є лише просто війною російського та українського народу, а війною злої сили проти європейського миру. І коли українські люди боронять свою вітчизну, тоді однозначно цим вони захищають і європейський мир. Тому обов'язком кожного європейського громадянина є підтримка українського народу для боротьби за те, за що ви все ще боретеся. Як ви вважаєте, якщо так станеться, що Україна програє в цій війні,
Чи не боїтесь ви, що апетити Російської Федерації не зупиняться на українській землі? Вона захоче йти далі і завойовувати інші території. І Угорщина може стати однією з тих країн, хто постраждає від такої агресії. Так само демократію не можна втиснути в штучні рамки і обмежувати без ризику її втратити. Так само і тиранію теж не можна лише достатньо обмежувати, адже як тільки ми хоч раз піддамося тиранії, наприклад, у випадку з півостровом Крим, і цю помилку Західна Європа вже допустила, то це ніколи вже не зупиниться. Тому я вважаю, що Угорщина має національний інтерес у тому, щоб побачити перемогу українських героїв у цій війні. Я хочу вам сказати, що в Україні є така думка, що Угорщина є досить таки проросійською країною. І це так, тому що ми бачимо виступи угорських політиків на нашому телебаченні, ми бачимо, про що вони говорять. Але коли ми сюди приїхали, ми зустрілися з сотнями людей і відчули, що люди і уряд – то не є одне й те саме. Тобто погляди людей підтримують Україну, то погляди людей підтримують демократію, погляди людей підтримують свободу. Погляди угорської влади, вони трошки інакші. Як вважаєте, чому така різниця між поглядами всередині країни і до чого це може призвести? Дуже важливо розуміти, що жоден уряд не представляє повною мірою погляд усієї нації, а насамперед керується власними політичними інтересами. Так само і уряд Віктора Орбана не представляє погляди усіх угорців. На жаль, є багато тих, хто обманутий пропагандою з Росії, але переважна більшість жителів Будапешта та переважна кількість угорців точно знають, що вони повинні бути на стороні українського народу. Як вважаєте, як можна змінити думку всього світу, що Угорщина є проросійською країною? Що треба зробити для того, щоб світ так не думав? Що ж, я намагався зробити все можливе, щоб представити голос Будапешта у світі. Саме тому я разом з мерами Праги, Братислави та Варшави їздив до Києва. І саме тому ми проводимо активну дипломатичну діяльність, щоб розповісти всьому світу, що Будапешт на правильному боці в цьому конфлікті. Навіть якщо угорський уряд, на жаль, принаймні не займає чіткої позиції з цього питання. І часто лунає наратив російського уряду і представляються проросійські погляди. Також вважаю важливим зазначити, що одним з найвідоміших символів Будапешта є ланцюговий міст, який з нагоди другої річниці війни буде підсвічений кольорами українського національного прапору. Я сподіваюся, що цей образ мосту, виблискуючого українськими національними кольорами, облетить увесь світ. Це дуже важливо і дуже вам за це дякую. Я хочу потиснути вам руку за це. Так, я навіть знаю історію про те, що при реконструкції цього ланцюгового мосту деякі речі були продані, і ті гроші пішли в Україну, в Берегово, на підтримку цього міста. Як вважаєте, чи змінився би хід війни в Україні, якби Угорщина дозволила провозити через її територію військову техніку, військову допомогу, яка би могла би йти в сторону України? Звичайно, коли угорський уряд змушений приймати рішення на таку тему, то є багато аспектів, які слід взяти до уваги. Але я думаю, що угорський уряд в основному бере до уваги інший тип політичного аспекту. Він просто хоче сприяти Росії. При цьому він намагається користуватися економічними перевагами членства в Європейському Союзі і в той же час мати хороші відносини з Путіним. Але не можна робити і те, і інше одночасно. Ще хотів би, не знаю, побажати, висловити свою думку. Я хочу, щоб наша наступна зустріч, я вірю, що вона відбудеться з вами, тому що нам дуже подобається з вами спілкуватися і дуже подобаються ваші погляди. І я вірю в те, що ми ще зустрінемось. Хочу, щоб наша наступна зустріч сталася вже тоді, коли ви станете прем'єр-міністром Угорщини. І у нас буде перемога, закінчиться війна і в Україні настане мир. Дякую вам дуже. Дякую за це інтерв'ю, дякую за підтримку України, дякую за те, що ви з нами поруч, за те, що ви нас не лишаєте. Дякую. Слава Україні! Героям слава!